Важливі теми, цікаві гості, корисні поради. Знайди свою точку дотику. Доброго дня, шановні телерадіослухачі. З вами сьогодні працює Тарас Лупол та Андрій Гейюк за звукорежисерським пультом Тетяна Нікітова. Ну, це питання, можливо, таке, чи бачить дружина свого чоловіка вдома? Чи бачить дитина тата? Ну, іноді так. Пізно вечором, іноді на вихідних. Дуже, ну, маю 2 місяці невикористаних відпусток накопилося, але так, намагаюся, якщо є якісь свята державні, десь 2-3, 1-2-3 дня взяти відпустку, щоб, скориставшись вихідними, десь побути на родині. Депутати, виконком, вони критикують постійно, відповідно, щось не так, а на ваших плечах виходить господарка, тобто тут ніякої політики, це чисто господарські, економічні взаємовідносини великі лежать. Скажімо так, коли лежать такі прості економічні взаємовідносини, дуже часто приходиться приймати непрості рішення. Тобто, чи дати гроші, наприклад, на роддом умовно виділити, чи виділити на латання доріг, чи виділити на водоканал, а бюджет обмежений. Як в такому випадку, яку б дію ви не прийняли, все рівно мер винен, так? Але як вам приходиться приймати такі складні рішення? Тобто, чи немає якогось інколи такого, щоб я би краще так поступив, чи не так, чи не жалієте ви за тими прийнятими рішеннями? Адже рішення завжди складні. Бути мером – це дуже складно. Це велика, не просто відповідальність. Дуже складно, і це не то, що відповідальність. Розумієте, немає майже, я не можу пригадати якихось таких от рішень, які би не мали прихильників або супротивників. Тобто завжди кажу, є люди у нас, які полюбляють дом безпритульних собачок, підгодовують їх, є люди, які вимагають від міської влади завтра їх всіх там вивезти з міста і сховати, щоб їх більше ніхто не бачив. Є в тролейбусі, ну, в маршрутці, да, влітку, там одні люди кажуть відкрити віконце, нам душно, а інші кажуть закрити вікно, бо нам дує. Це нормальне явище, доводиться та якось збалансувати, приймати такі рішення. Правильно спілкуватися з фахівцями, з колегами, з... Чи є рішення, за які ви інколи жалієте? Щоб ви не так зробили, прийняли? Безперечно, є. Їх достатньо багато. Я кажу, не помиляється тільки та людина, яка нічого не робить. Якщо ти нічого не робиш, то ти не помиляєшся. Якщо ти сидиш в депутатській залі і тільки критикуєш, то ти майже не можеш помилитися. Да? Бо завжди от, хтось це. А якщо ти приймаєш рішення... Ну, я наводжу такі конкретні приклади. Десь сотні звернень йдуть до суду від міської ради на по якихось тих чи інших питань, по земельних питаннях. Бо, наприклад, я навіть не знаю тих людей, да? Але вони чітко отримують позов від міської ради за підписом Каспрука, що от, вас викликають до суду, йдіть заплатіть за оренду земельної ділянки. Або двоє сусідів посварилися між собою з-за межі. Ти виїжджаєш на місце, ти маєш приймати рішення по закону. Якраз незаконно може поступити та людина, яка десь тебе підтримувала на виборах, за тебе голосувала. А права порушені можуть бути у тої людини, яка тебе не підтримувала і голосувала за опонента. Ну, ти маєш приймати рішення по закону. І там ти не сильно здобудеш прихильність, і там можеш втратити. Ну, це така, це видне. Олексій Павлович, навіть приведені так господарські справи, політики не уникнути. За цей досвід вашої роботи на посаді Чернівецького міського голови, які для себе виробили параметри ефективності прийняття політичних рішень? Що якось узгодно, політика це все-таки, вона має і негативну конотацію, але це все-таки так, мистецтво узгодження різноманітних цих рішень, що ви навели такі поводи. Дуже просто, і я цим пишаюся, що ми, я і команда, намагаємося максимально зробити прозору нашу роботу, по максимуму проводити консультації, спілкуватися. Тому Чернівці недаремно визнані одним з найдемократичніших міст в Україні, точніше найдемократичнішим, але є параметри, де, наприклад, по відкритості бюджетного процесу ми на другому місці, да, в Україні. Це означає, що ми проводимо громадські слухання, що ми обговорюємо бюджет, ми звітуємо про виконання бюджету, у нас доступні в інтернеті дані про бюджет. Ми одним із перших стали учасниками системи пілотного, з пілотної ще на той час системи ProZorro, коли ще не було закону, тобто це була добра воля моя. І так само сьогодні пілотний – це система ProZorro продажі, тобто коли ми комунальне майно, право оренди будемо передавати також на цих речах. Це знімає багато питань.
тоді люди розуміють, що відбувається, і якимись популістичними гаслами чи звинуваченнями там, з одного чи іншого там, засобу масової інформації, який належить твоїм опонентам, зрозуміло, що там правди не знайдеш. Ну, це з ранку до ночі розказують, що все так в місті погано, що вже треба тікати. І це. Тоді, ну, люди ж бачать іншу картину, що да, щось не рухається так, як хочеться, але щось і робиться, багато що робиться. Нагадую, що сьогодні в точці дотику з нами міський голова Чернівців Олексій Павлович Каспрук. І спілкуємося ми про життєдіяльність нашого міста. Олексій Павлович, ви були визнані одним з найдемократичніших мерів, одним з найінноваційніших мерів, відкритих мерів. Тобто багато таких красивих епітетів на рівні Києва, я маю на увазі громадських організацій, звучало вашу адресу. Тобто відкритий бюджет, про те, що ви вже сказали. Але є такі речі, наприклад, ну, дороги, грубо говорячи. Ви також їздите тими дорогами, але всі завжди розкажуть, що дороги погані. Я знайшов таку статистику. У нас 1100 вулиць в місті, якщо не помиляюся. Так? З них прибирається тільки 119. Від снігу. Від снігу прибирають, так, зараз. От. І 500 кілометрів загальна кількість цих доріг складає. Тобто зрозуміло, що цю кількість і всі дороги ми не можемо заасфальтувати. Але ви неодноразово піднімали питання про заміну дорожнього полотна, ви неодноразово піднімали про ремонт. Чому не так все легко це відбувається? Чому от ви це розумієте, піднімаєте? Неодноразово ми це бачимо, що відбуваються якісь зміни, але чомусь воно так досить тяжко йде. Чим можна пояснити ось таку ситуацію, що навіть прибирання від снігу, де ви неодноразово кажете, забрати машини з вулиці? Не всю техніку, яку ми просили, депутати дозволили купити, виділили кошти. Да? У нас, наприклад, в цьому році, в минулому році міськшеп просив, дайте можливість купити снігоприбиральні машини з чотирма ведучими колесами. Да? Ми тоді би могли прибирати круті вулиці, такі як там Пумнула, інші, по яким також йде значний транспортний потік. Не прийняли таке рішення. Випускати туди важку техніку, звичайно, це небезпечно. Повинні всі зрозуміти також ще одну ситуацію, що це багатотонна машина, яка їде в складних погодних умовах, в сніг, по занесеній дорозі. І, на жаль, в Чернівцях колись давно були і такі приклади, що були ДТП, в тому числі гинули люди, коли, тим більше, коли людина, той же водій, 8 годин сидить за кермом, а коли виникає там годинка перерви для того, щоб привести в порядок, появляються депутати з камерами, і починають там просто нервувати зайво цих працівників. Роботи насправді дуже багато. І якщо ми говоримо про дороги, це знову ж таки питання обмеження фінансування. Розказували мої колеги-депутати постійно, це, знаєте, темники у них є такі, вони як мантру це читають на всіх ефірах, там, на сесіях і все. У нас там 400 мільйонів, 300 мільйонів гривень на депозитах лежать, не використовують. Ну, брехня. От зараз маємо ділити залишок коштів, да? По-перше, у нас залишок коштів 200 мільйонів, з яких мільйонів 60 – це ті гроші, які прийшли листопад, грудень, і вони не мали взагалі розподілятися. Тобто їх вже ніхто не розподіляв, не розподіляє, вони автоматично переходять. Другий момент, частину коштів, які лежать на депозиті, це кошти, які ми зекономили, в тому числі на опаленні об'єктів бюджетної сфери, шкіл, садочків, лікарень, бо була тепла зима, тепла осінь і грудень місяць. Що треба було спалювати їх, чи що, щоб освоїти. Третій момент. У нас сьогодні стоїть велике питання, що не вистачає нам освітньої субвенції. Да? Ми близько 40 мільйонів зараз маємо доплатити вчителям міста. Не платити людям зарплату – це неправильно, бо вона їм положена по закону. Тому коштів нема. І тут виникає ситуація, що приймаються рішення. Я пропонував, шановні колеги, є можливість. Є урядова програма, оновлення електротранспорту, є можливість залучити кошти Європейського банку реконструкції розвитку, Державного банку Європейського, і купити там 45-47, скільки ви отримали, нових тролейбусів. А ті кошти, що є у нас, пустити на ті ж дороги. Дороги не фінансує ніхто. Ну, тобто, з правої кишені вліво, але зробити ремонт і залучити. Фактично, так. Ми тут купили тролейбуси і розраховуємося за них поступово, а тут за ті кошти, які у нас сьогодні є, ми маємо купити тролейбус. Депутати прийняли інакше рішення, ми почали купувати тролейбуси за власні кошти. І це, з одного боку, це добре, тому що ми, ну, чудово, у нас з'явилося декілька десятків машин, вживаних, і я сподіваюся, що в цьому році з'являться нові, сучасні українські тролейбуси. Але, з іншого боку, ми вимили кошти.
це десятки мільйонів гривень, які мали піти на дорогу. Які могли піти на дороги. Двічі я просив депутатів там вносив магістральні дороги на ремонт там минулому, позаминулому році. Давайте проспект зробимо частину. Давайте зробимо Героя Майдану частину від кільця до вулиці Щербанюка, Чапаєва колишнього. Там же неможливо проїхати. Зараз після зими я не знаю. А це магістраль, по якій їздить фактично весь транспорт міста. Да? Відмовились. І останнє, що коли буквально на днях приймали програму розвитку житлово-комунального господарства, в тому числі дорожнього, величезну кількість об'єктів, вулиць викинули взагалі з програми. Тобто як, ми це, не можемо... як це викинули? Тобто... Ну так, викинули і все. Викреслили депутати. Сказали, ну, оцю ми не будемо робити взагалі вулицю Щербанюка, на яку от, Чапаєва колишню, на яку вже є проєктно-кошторисна документація. Тобто Щербанюка будемо... викинули ще? Так, да, Рівненську викинули, не треба нам її. Там Фучі, Кагонти, малі такі вулички в центрі міста, які є, в принципі, транзитними, але і які вже вулицями неможливо назвати. Це вже не вулиці, це вже, не знаю, напрямок. Ну і багато інших речей. Лишили, так, да, лишили основні, але знову ж таки побачимо, як ще на них будуть виділяти кошти. Бо це тільки програма. Програма дозволяє нам хоч почати якісь роботи, хоч щось робити, хоч планувати, проєктувати і таке інше. Залучати кошти з державного бюджету. Депутати сказали, ні, нам це не треба. Ну. Міська рада, так, вчора така новина інформація у різних ЗМІ, що виграли суду перевізників. Да. В чому причина судового позову і чому суд став на бік міської ради? Бо ми намагаємося діяти по закону. Ми оголосили, ми прийняли нові умови конкурсу для перевізників, з якими перевізники не погодилися і подали нас в суд. Фактично в суді ми свою позицію обґрунтували. Єдине, що суд звернув нашу увагу, що ми прописали механізм штрафів без вказання, за що конкретно ми маємо штрафувати перевізника. Тобто ми тепер уточнимо наше положення з того, що нам вказав суд, і будемо оголошувати новий конкурс. Але всі інші вимоги, які ми ставили перевізникам до якості їх роботи, суд задовільнив в повному обсязі, сказав, що це правильно, це відповідає діючому законодавству. І маєте сподівання, Олексій Павлович, що перевізники будуть дотримуватися цих вимог? Без конкуренції серйозної на ринку цьому ми нічого не досягнемо. Або мають збільшитися кількість перевізників, причому, щоб було розуміння, проблема з перевізниками, з маршрутками є у всіх обласних центрах України. У всіх. Буквально там, ну, за останній місяць читав заяви свого колеги там з Івано-Франківська, з Хмельницького, з Тернополя, зі Львова. Всюди конфлікт з перевізниками, всюди міські голови кажуть, ми своїх проженемо, інших наберемо. Ну, мінятися немає змісту, да? Тому треба. А конкуренцію я пропонував депутатам так само зробити перший крок для посилення конкуренції, розширювати автобусний парк комунальний. Тоді я чітко знаю, що у нас є там 20, 30, 40 автобусів, і ми можемо завтра будь-якого перевізника, який порушив умови, порушив графіки, порушив там якість обслуговування пасажирів, ми з ним попрощалися і виставили комунальні автобуси на маршрут. Все. Він тоді буде цінити. А коли сьогодні у нас 260 автобусів і перевізників, місто має аж два, і це самі мінімальні маршрути, ми тільки можемо забезпечити, і то один. І виходить так, договір розірвали, а іншого перевізника наняти не можемо, ніхто не йде. Укладаємо тимчасову угоду з тим самим перевізником, щоб возив до проведення конкурсу. Ну він як паршиво возив, так і продовжує паршиво возив. Чому інші не заходять? Це змова якась зі сторони перевізників? Це ринок, можливо, зайдуть, якщо ми зараз от переробимо умови конкурсу. Я сподіваюся, що в кінці весни, можливо, з'являться інші перевізники. Ну, перевізник може бути тільки не місцевий. Перевізникам сьогодні також, ну, треба віддати належне, що робота – це не цукор у них, тому що заробітки зовсім не ті, пальне постійно стрибає, ціни ростуть на запасні частини. Водії так само їдуть на заробітки в Польщі, і на це жаліються всі перевізники, про те, що не вистачає фахових водіїв. Ну, їх всюди не вистачає, і навіть на комерційних підприємствах прибуткових сьогодні, да? Я вже не кажу про комунальну сферу. Тому не можу сказати, що перевізники, бізнес перевізників сьогодні – це надзвичайно прибутково. Але
Олексій Павлович, у вас така робота, я таку, ну, це більше не просто господарка, тут і багато економічних питань, тут багато потрібно розбиратися в таких економічних складних питаннях і приймати інколи дуже складні, ну, економічні питання. Не хочеться вам інколи це все так, скажімо, махнути рукою, залишити і... Тобто, нехай, як воно буде, адже депутати, все не так, там, члени виконкому мають свою особливу думку, жителі, все, мер всьому винен, тобто, всі гріхи, всіх собак, тобто, інколи вам не вдасться. Ну, я, по-перше, я чудово розумію, що це робота невдячна певною мірою. Це огіїві такі конюшні приходяться. Певною мірою, тому що, насправді, єдине, що надихає, це підтримка людей, чернівчан, коли я спілкуюся, коли мені кажуть триматися, Олексій Павлович, ми бачимо, що відбувається, ми розуміємо, що відбувається. Коли люди дякують за те, що зроблено, це надихає, це дає сил для того, щоб продовжити цю роботу. Це не просто. Мене не так вивчили, щоб я здавався, щоб я там відмовлявся, ну, там, кинув заяву на стіл, слухайте, ну, життя одне, я там спокійно можу жити, на що мені, тож зранку до ночі нервуватися. Ні, я чітко розумію, що я роблю, для чого я роблю. Я люблю це місто, я люблю його мешканців. Тут поховані мої батьки, тут росте мій син, я буду... Тобто ви патріот. До останнього подиху працювати для влади. Знаєте, вам і міщани вірять, тому що, ну, жителі міста, тому що по різних соціологічних, ну, опитуваннях, ми як політологи можемо сказати і ту інформацію, яку отримуємо, що, ну, у вас досить високий відсоток підтримки, і вас відсотків так 50-60 готові, якби сьогодні відбулися вибори, переобрати. Тобто, значить, ви рухаєтеся, йдете правим шляхом. Ну, сподіваюся, завжди. Ну, я не буду лукавити, зрозуміло, що і помилки є, і сьогодні величезна проблема з кадрами. Да? Десь люди підводять. Я розумію, що корупцію там важко викорінити. І вона є в підрозділах, в моїх тим більше. Ну, так вона, саботаж. Так, мені, саботаж є, безперечно. І от, депутатська більшість, яка дуже часто працює по принципу, чим гірше, тим краще. От, заблокувати просто роботу. Сьогодні там один конкретний приклад. Друга спроба виконавчого комітету прийняти рішення про визначення підприємства, яке міського, скажімо так, підприємства, яке буде аналізувати і контролювати всю інформацію по пасажирським перевезенням. Тобто перевізники нам мають надати дані своїх GPS-навігації. Ми чітко маємо слідкувати за дотриманням графіку руху то-то-то-то-то-то. І рішення не приймається, тому що... Це просте питання, це ж не... Просто, немає просто, політики. Нема політики, абсолютно нічого. І в нас сьогодні 10 чоловік членів виконкому, 9 голосують за, один Василь Продан голосує проти, рішення не прийнято. Все. Ми буксуємо на місці, ми не розвиваємося так, як хотілося би швидко. Але нічого, і це мене. Олексій Павлович, у нас не так багато часу залишилось, буквально ще 3-4 хвилини. Давайте собі дозволимо трошки відійдемо від цієї господарки, пофантазувати, як кажуть. Яким ви бачите місто наше, як воно розвивається? Візьмемо, наприклад, розростаються нові мікрорайони, в якому напрямку місто рухається? Рухається в сторону там Прута, в сторону Садгори, Роші. Тобто, куди, в якому от, місто, як? Це багато забудова, багато поверхів, це індивідуальне, тобто в якому... Ви знаєте... Бачення міського голови. Бачення міського голови. Я завжди говорю, що неможливо побудувати один, там, точніше, побудувати рай в окремо взятому місті, коли в країні, скажімо так, не все йде так, як треба. Да. Ми можемо зробити своє життя трошечки краще. Причому це залежить не тільки від влади, не від міського голови, а від кожного з нас. Ми сьогодні працюємо над планом з концепцією інтегрованого розвитку міста, де чітко все це прописано, да, технічно, що має відбуватися, як. У нас великий потенціал для розвитку міста, і мені сьогодні приємно було, що так попередньо мені дали інформацію, що ми суттєво піднялися в рейтингу залучення інвестицій іноземних в Україні, суттєво піднялися. Це все кропітка робота, насправді. Це кожен інвестор, з якого береш за ручку і водиш. І мені приємно, коли ця робота закінчиться тим, що відкривається нове підприємство, на якому працюють вже там більше тисячі людей. І підприємство — це нове підприємство, яке сьогодні там
два роки назад це були заброшені цеха, да, а сьогодні там працюють живі люди, сплачують податки до міської скарбниці, підприємство більше там, одне з підприємств, більше якого не було в Чернівцях взагалі. У них стояло питання, вони будуть відкривати свою філію в Чернівцях, Хмельницькому, Франківську, Чернополі. Да. Я зробив все, щоб це було в Чернівцях. Вони за рік заплатили до міської скарбниці 11 мільйонів гривень. 11 мільйонів гривень – це такий невеличкий дитячий садочок можна побудувати. Або зробити там 10 міжбудинкових проїздів. Тому місто однозначно має перспективи для розвитку. Ми маємо сьогодні сконсолідуватися, ми маємо працювати над модернізацією інфраструктури в першу чергу, тому що місто без води нікому не потрібно. Місто з, ну, з перебоями з водою, місто без доріг. Доріг, без тепла, з поганим громадським транспортом, воно нікому сюди не приїдуть люди працювати, і швидше там мешканці звідси поїдуть. Тому це основні завдання, які, над якими ми працюємо. Яким ви бачите місто Чернівці через 5-10 років? Тобто, і ми задаємо всім однакові питання, от таке питання місто Чернівці. Ну, я маю на увазі, це місто підприємництва, та, як домінувало останні там роки Калинівський ринок, це місто туризму, це місто, скажімо так, ну, великих непромислових у нас вже немає. Тобто, яке це місто? Тобто, ну, комфортне, зрозуміло для життя, але яким ви його бачите, якщо так обмалювати? Та тут роман можна написати, яким я бачу. Я сподіваюся, що коли це видасте. Мені дуже важко там. От, кожен робочий день – це величезне занурення в тисячі завдань, проблем, тематик міського життя. Мені дуже важко зараз після робочого дня вискочити, да, і там сформулювати це в три фрази. Я вірю в наше місто, я вірю в чернівчани, я люблю Чернівці. Я думаю, що це буде одне з найкращих міст України через 5-10 років, яке буде розвиватися, яке буде сучасним, яке буде приємно приїхати і захочеться повертатися. Ну і побажання тим, хто сьогодні нас слухає, нашим радіо і телеглядачам від міського голови. Крім традиційних здоров'я, успіхів, злагоди і всього іншого, величезне прохання. По можливості заплатіть за тепло. Дякую, на цьому ми будемо завершити нашу сьогодні передачу. Нагадую, що сьогодні з Чернівецьким міським головою Мукоспроком Олексієм Павловичем ми спілкувалися про наше з вами життя, про комуналку, про водоканал, про тепло і прохання до всіх, хто нас сьогодні слухає і дивиться. Будь ласка, сплатіть ваші борги, не залишайте місто в такій ситуації, адже це залежить в значній мірі від вас, а не від міського голови чи від якихось інших інституцій. Хто не заплатив, будь ласка, заплатіть борги, щоб наше місто могло і далі розвиватися. Я дякую сьогодні міському голові за те, що ви знайшли час сьогодні. Дякую. До нас завітали. Я вам бажаю, скажімо так, наснаги в тому, в тій війні, не хочу сказати війні, але в тому протистоянні, в тому, що навколо твориться, бо це нелегка справа. Борня. Да. Да, от, в непростій справі. Так, у цій непростій справі, скажімо так, і будемо очікувати вас ще в нашій студії. Залишайтеся. Дякую. З нами на радіо і телеканалі Буковина. Почуємося з вами за тиждень. На все добре. Важливі теми. Цікаві гості, корисні поради. Знайди свою точку дотику.